Авіатор 2016. Тестування і лекція представника компанії «Боїнг». Кращі студенти з 9 профільних вишів України змагаються за поїздку на міжнародний авіасалон «Фарнборо» в Лондоні. Як пройшов четвертий етап конкурсу – дивіться далі. Майбутні українські авіатори змагаються за поїздку на міжнародний авіасалон «Фарнборо» у Лондоні у рамках благодійного проєкту «Авіатор» фонду Бориса Колеснікова. Серед конкурсантів і ті, хто завдяки фонду вже бував на міжнародних виставках авіабудування. В прошлом году мы были в Париже на выставке «Ля Бурже». У нас была большая команда, 100 человек, получили возможность побывать на выставке. Мы увидели новые технологии, побывали в павильоне Airbus. Мы получили новые знания, новый заряд эмоций, новую мотивацию на дальнейшее свершение. З 3000 учасників «Авіатора-2016» до четвертого етапу дійшли 440 студентів профільних вишів. Цього разу вони проходили тестування з історії авіації. За годину конкурсанти відповідали на 35 запитань. Професіональні конкурси приводять тільки до того, що майстерство тих, хто в них участвує, повищається. Особливо це важливо для студентів, оскільки їм в подальшому це становиться основною професією. Фонд Бориса Колесникова і компанія «Прогрес Стех Україна» організували для студентів Харківського аерокосмічного університету майстер-клас від конструктора «Боїнга» Олександра Бородкіна. Це, мабуть, безцінний досвід, безумовно, для студентів, які займаються научною діяльністю, які в майбутньому стануть відомими авіаконструкторами, авіаінженерами, і, можливо, саме сьогоднішня зустріч сподвигне їх на якесь важливе изобретение. За результатами тестування з історії авіації до наступного етапу проєкту пройдуть 300 студентів. Конкурс дуже сильно додає, з кожним роком хлопці стають все сильніше і сильніше. І ті успіхи, які показують інженери на наших інженерних должностях, випускники цього конкурсу, вони просто впечатляють. Далі учасникам «Авіатора» доведеться вирішувати реальні бізнес-завдання і захищати перед авторитетним журі свої презентації. Завдяки фонду Бориса Колесникова 100 кращих конкурсантів у липні відправляться на авіасалон до Великобританії. Фаїна Мендалюк, Владислав Гуня, деталі.